Ходили жебракувати та обікрали будинок. Поліцейські Закарпаття розкрили крадіжку коштовностей у жительки села Великі Кум'яти. Жінка повідомила, що з її помешкання зникли цінні речі – ланцюжок, два браслети, два кулони та перстень. Правоохоронці встановили, що до викрадення коштовностей причетні троє жителів Закарпаття. Чоловіки під приводом жебракування ходили по будинках та просили у громадян гроші та їжу. Помітивши, що у помешканні потерпілої відчинені двері, а сама господиня заклопотана роботами по господарству, фігуранти увійшли до будинку. Викрали звідти коштовності та втекли в невідомому напрямку. Коли жінка повернулася до будинку, помітила перекидані речі і звернулася до правоохоронців. У фігурантів вилучили частину викрадених речей, які найближчим часом повернуть власниці.